Знову смерть на воді і знову місцем трагедії стала акваторія Інгулу в районі півострову Аляуди. В день 14 серпня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про потопельницю. За викликом прибули відповідні рятувальні підрозділи. Для пошуків задіяли квадрокоптер, оглядову групу на човні та водолазів. В результаті півторагодинних зусиль тіло нещасної було виявлено. Зі слів її знайомої, загибла не вміла плавати, а в тій місцевості дно річки має різкі обриви. Напевно, саме така яма і стала причиною смерті. Усі обставини трагедії наразі встановлюють правоохоронці. Рятувальники ж котре закликають миколаївців до обачності. Саме її відсутність може бути фатальною. Від початку року на водоймах області вже загинуло 18 людей, з них троє дітей.